Чорний для Одеси день. Знову загибель і знову дитина. Вчора, 2 травня, близько 7-ї вечора російські окупанти випустили крилату ракету по місту. Загинув 14-річний хлопець, а його 17-річна сестра зараз у тяжкому стані в лікарні. Ракета рашистів влучила у житловий будинок, де під час тривалої комендантської години перебували тамтешні мешканці. Ще 3 людей отримали психологічну травму, нині з ними працюють психологи. Також був пошкоджений храм, що поруч із пошкодженою двоповерхівкою. Это невозможно назвать. Ребенок 13 лет, он так старательно учился, он в подвале сдавал экзамены по этому онлайну. Я не знаю, так переживал, что когда учительница ему не так сказала, он не вложился во времени. Після того, як росіяни обстріляли Одесу, президент Володимир Зеленський записав відеозвернення. Він сказав, знищення українських міст та вбивства дітей – це абсолютний геноцид українського народу. Було хлопчику 14 років, поранило дівчину 17 років, 220 українських дітей вбиті російською армією за час з 24 лютого. І це ми ще не знаємо не про всіх, бо не маємо доступу до тимчасово окупованих районів нашої держави. 1570 закладів освіти зруйновано або пошкоджено внаслідок обстрілів. Це трохи більше, ніж за 2 місяці. 2 житлових квартали для тих, хто втратив житло, побудують у Бородянці та Ірпені Київської області. Повідомили про таке у прес-службі Київської обласної військової адміністрації. Комплекси будуть площею у 50 тисяч квадратних метрів. Будуть там всі необхідні комунікації, термін будівництва багатоповерхівок до 5 місяців. Крім побудови самих житлових комплексів, запропонований проект також передбачає будівництво бомбосховищ, дитячих майданчиків, закладів освіти та іншої соціальної інфраструктури. Росія хоче включити окупований південь України до складу анексованого Криму. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Відомо, що низка приватних підприємств Ростовської області отримала замовлення на виготовлення печаток і штампів для окупаційних адміністрацій Маріуполя. До переліку установ, які отримують нові так звані атрибути, входять заклади освіти, лікарні, поліція, РАХСи та адміністративні установи. Навіть попри те, що більшість із них наразі вщент зруйновані російськими загарбниками. Тим часом британська розвідка повідомила гарні новини. Росія значно ослабла. Раніше розвідники писали, що окупанти задіяли в Україні понад 120 батальйонних тактичних груп, що складає 65% її наземних збройних сил. Південь України, Херсонську і частково Запорізьку області російські окупанти відключили від мобільного зв'язку та інтернету. Українські мобільні оператори повідомляють, що від учорашнього вечора почали підключати зв'язок. А от із інтернетом на тимчасово окупованих територіях складніше. Окупанти перенаправили трафік в Херсонській області через російську комунікаційну інфраструктуру. Зокрема, лондонська компанія NetBlocks повідомила, що відстежила майже повне відключення світової павутини у суботу. Про ситуацію на південному напрямку повідомили в оперативному командуванні «Південь». Протягом доби ворог, закріпившись на оборонних позиціях, активних дій на Херсонщині і Миколаївщині не вів. Однак Миколаїв і найближчі райони були обстріляні реактивними системами залпового вогню. Знов ворог гатив по об'єктам промисловості. На щастя, без жертв. А от очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім потролив рашистів. Каже, щиро здивувався намірам путіністів святкувати 9 травня. Назвав його Днем ганьби. Давайте послухаємо пряму мову. Девочки в черной форме, похожие на СС, ну вообще какой-то сюр. То есть никто не говорил им, что праздновать победу или отмечать во время войны как-то заранее нельзя. Плохая примета. Не знаю, что они покажут, ну, честное слово. Как они это будут подавать? Парад военных с холодильниками там, или колонна сворованных КАМАЗов с зерном из Херсонской области. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон виступив перед Верховною Радою України. Він оголосив про поставки нового озброєння і засобах захисту на 3 мільярда фунтів та радарів для антиартилерії. Джонсон також висловився: Україна переможе. Участь у засіданні парламенту взяв і президент Зеленський. Його зустріли з оплесками.
Володимир Зеленський під час засідання Верховної Ради закликав депутатів бути єдиними, не витрачати час на другорядні закони і пам'ятати, що вони – депутати найвеличнішої країни сьогодення. Ви народні депутати самої великої держави у світі, сучасності, впевнений в цьому. Ви народні депутати України. Ключові слова – народ і Україна. Сьогодні у нас з вами одна партія, і ця партія – Україна. Одна фракція – Україна. Будь ласка, не витрачайте час на зайві закони. Є важливі пріоритети для держави. Я знаю, що ви професійні люди, ви це будете робити. Держава очікує на другорядні ініціативи і неважливі речі, не марні, будь ласка, свій час, і мій час, і народу України. Та попри війну, Україна лідирує на світовій арені. 11-річна львів'янка Анастасія Гнатишин стала чемпіонкою світу із швидких шахів серед юнаків та кадетів. Дівчинка набрала 8,5 очок із 9 можливих і за додатковими показниками випередила представницю Польщі. Шахістка уже неодноразово була призеркою чемпіонатів Європи, а у чемпіонат світу виграла вперше. Руду пухнасту героїню врятували оборудянці на Київщині. Із 7-го поверху зруйнованої російськими окупантами багатоповерхівки небайдужі визволили кішку, яка прожила там більше місяця без їжі, води і людей. Пухнаста дивом уціліла і знайшла собі прихисток у картонній коробці. Ветеринари надали рудій героїні необхідну допомогу і нагодували найпоживанішою їжею.